Параграф 23. Автономна ситуація. Ти дізнаєшся, що таке автономна ситуація, вивчиш правила, поведінки і навчишся діяти в таких ситуаціях. Ти вже знаєш, як безпечно поводитися в різних життєвих ситуаціях, до кого можна звернутися по допомогу. А от якщо поблизу нікого немає, людина залишається наодинці. Тобто потрапляє в автономну ситуацію. Автономія від грецького слова, що означає незалежність тут здатність самостійно вирішувати певні завдання. В автономній ситуації можна опинитися і в природі, і в населеному пункті. Автономна ситуація у природі заблукали в лісі степу, заблукали в печері. Віднесло у відкрите море. У населеному пункті опинилися під завалом, застрягли у ліфті, заблукали в катакомбах у підземних комунікаціях. Одна людина або група людей може потрапити в автономну ситуацію. Наприклад, сім'ю на човні віднесло в море. Найважливіше в автономній ситуації самостійно без участі інших людей допомогти собі боротися за виживання. Які відчуття виникають, коли людина заблукала в лісі чи в горах, у підземних печерах чи комунікаціях застрягла в ліфті? Більшість людей охоплює страх, зневіра, безпорадність, дехто не може зосередитися і знайти вихід із ситуації, що загрожує життю і здоров'ю. Зневірена людина втрачає здатність діяти, приймати правильні рішення, а отже, і можливість врятуватися. Та страх в автономних ситуаціях може і допомогти. Людина, яка боїться, готується до небезпеки та обмірковує можливі варіанти порятунку. Віру і надію не треба втрачати. Дати собі раду і подолати страх можна. Сильні духом люди знаходили вихід з найскладніших ситуацій. Яскравим прикладом людини, яка не розгублювалася у складних ситуаціях, є знаменитий барон Мюнгаузен. Існує навіть принцип Мюнхгаузена, без вихідних ситуацій не буває. Ти знаєш, основну формулу безпеки, згадає її. Формулою безпеки можна скористатися і в автономній ситуації. Отже, діяти треба так, заспокоїтися і опанувати себе, оцінити ситуацію і власні можливості, поміркувати та скласти план дій, намагатися виконати його, діяти і не втрачати надії. Під завалом у містах і селах можливі вибухи газу в квартирах. Аварії на виробництвах сувих ґрунтів. Через руйнування будівель людина може потрапити під завал. У таких ситуаціях треба діяти так: створити навколо вільний простір, відсунути подалі гострі та тверді предмети, чимось укритися, влаштуватися якомога зручніше, постійно подавати сигнали, стукати твердим предметом по металевих трубах батареях. Це допоможе рятувальникам знайти потерпілого, не впадати у відчай. Людей рятують навіть на десяту добу. У ліфті. Інколи ліфт несподівано виходить з ладу. Якщо ліфт зупинився між поверхами, діяти треба так у жодному разі не намагатися вийти з нього за матушки. зв'язатися з диспетчером по переговорному пристрою, наполегливо просити про допомогу. Якщо переговорний пристрій відсутній або не працює, стукати і кликати на допомогу мешканців будинку. Вони зателефонують у ремонтну службу ліфтів та повідомлять твоїх батьків. Не пустувати у ліфті із запальничками і сирниками. Пожежа в ньому вкрай небезпечна. Під чаріння пластмасових панелей виділяється отруйні речовини. Вентиляція у шахті ліфта призводить до поширення вогню. Ліфт не місце для розваг, Додержуйся правил користування ліфтом у катакомбах, підземних комунікаціях-печерах. У містах існують підземні комунікації, у яких прокладають телефонні кабелі, труби водогону та каналізаційної системи. Це підземні лабіринти, у яких орієнтуються тільки спеціалісти. Вхід і вихід зазвичай зачинено. Адже той, хто випадково потрапить туди, наражається на небезпеку. Існуючі підземні катакомби і печери, вони вражають красою і розмірами, хоча природні печери та створені людиною катакомби захоплюють величу, не варто ризикувати життям заради цікавості. Відвідувати катакомби і печери можна лише під час екскурсій. Розваги, ігри в катакомбах, підземних комунікаціях, печерах небезпечні. Не заходь до катакомб печер і підземних комунікацій. Це небезпечно для життя та здоров'я. У горах у лісі. А якщо ненароком заблукав у горах чи в лісі, насамперед слід зорієнтуватися найшвидше дістатися до людей. Орієнтирами можуть бути лінія електромереж. Просічка, річка, стежка. Проте стежки прокладають не тільки люди, а й тварини. Якщо кущі змикають верхів'я над стежкою на рівні пояса дорослої людини, цю стежку протоптали лісові мешканці. Навряд чи вона приведе тебе до людської оселі, у кращому випадку до водопою. У безлюдних місцях варто прислухатися, можна почути церковні дзвони, шум моторів автомобілів, звуки електропоїздів. Якщо сутеніє, варто подбати про ночівлю, тепло та воду, можна примоститися в ямі від вивернутого з корінням дерева або на сухому моху під деревом. Утеплитися можна будь чим, газетою, аркушами паперу, сухим листям, проклавши їх шарами під одягом. Якщо є сірники, можна зігрітися біля вогнища. Пригадай, як правильно влаштувати вогнище в лісі. Крім того, вогонь може стати сигналом для рятівників. Без їжі людина може протриматися близько двох тижнів. Але краще не ризикувати і не їсти дикорослих рослин, бо це загрожує отруєнням. Найважче долати спрагу без води людина може прожити до двох діб, але краще довго не терпіти і використати на рослинах воду із джерела. Якщо на зелену гілку натягнути поліетиленовий пакет і зав'язати його, у ньому з'являться краплі води. Цю воду можна пити. Можна брати воду з озер, річок, ставків, але її треба очищати. Щоб позбутися твердих домішок, слід процідити воду через тканину або через тканину і шаром піску, а ще прокип'ятити 2-3 хвилини. Якщо вода застоялася і має неприємний запах, до неї додають попелу від вогнища, ретельно перемішують і проціжують. За будь-яких умов не можна втрачати надію на порятунок. У відкритому морі. Буває, що човен, пеліт, катер заносить у відкрите море, іноді, взимку, крижина з рибалками відривається від берега, а люди потрапляють в автономну ситуацію. У таких ситуаціях їм загрожує спека чи переохолодження, спрага, голод. Улітку необхідно захищатися від сонячних променів, охолоджувати голову мокрою тканиною, за холодної погоди спробувати зігрітися. Аварійний запас їжі та питної води слід витрачати економно. Морська вода солона і непридатна для пиття. Якщо вистелити поліетиленовою плівкою днище човна, можна зібрати росу, нею втамовують спрагу. Рятуйся, чим можеш. Україна густо заселена територія, навіть заблукавши, не можна бути впевненим, що тут не ступала нога людини. А де були люди, там залишилися їхні сліди. Пусті пластикові упаковки є майже повсюди, їх можна використати, щоб забезпечити собі існування доти, доки не доберешся до своїх близьких. Що можна виготовити з пластиком? Дістати фрукти на високих деревах допоможе спеціальний пристрій із частини пластикової пляшки та жердини. Влаштувати умивальник також можна з пластикової пляшки. Якщо перевернути її, та частково відкручувати кришку, регулюючи потік води. Можна зробити лопаточки для купання, чашки, кошики для ягід тощо. Якщо треба перепливти через невеликі водойми, то можна зібрати пластикові ємкості та з'єднати разом у пліт. Слід бути обережним. І відбирати лише цілі посудини, міцно їх закрити, щоб усередину не потрапила вода. Ночі в природі прохолодні, земля швидко охолоджується. Тут також і пригоді може стати пластик, залишений людьми. Поліетиленова плівка захистить від вологи, а плід з пластикових пляшок можна використати як лежак.